Це наш твердопаливний котел. Ми ним користуємося з минулого року, з того часу, як ми в цьому приміщенні, і він доволі успішно опалює всі 390 квадратів школи. Так обігрівають будівлю однієї зі шкіл Кропивницького. В закладі вже розпочали опалювальний сезон. Обігрів дровами обходиться дешевше, ніж газом, говорить директорка школи Зоя Лебідь. Навіть попри те, що ціни на дрова цього року виросли. На опалювальний сезон йде десь 2,5 машини, тобто десь 24-25 кубів дрів, щоб опалити це приміщення. Минулого року ми цю саму машину купували за 10 тисяч, зараз ми за 14 купуємо. Проблем з кількістю деревини немає. Проте є черги на сировину, говорять в управлінні лісового та мисливського господарства, яке відповідає за забезпечення населення паливними дровами. Якщо взяти по обсягах реалізації, то ми маємо на сьогодні майже 120 тисяч реалізованих дров паливних. Якщо порівняти з минулим роком, то це майже на 25 тисяч кубометрів більше. Вартість дров складає в межах 900 гривень в розрізі підприємств, і це стосується твердолистяних порід. Хвойні і м'яколистяні, вони там на порядок дешевші. Цьогоріч постачальники не доставляють деревину, тож до вартості матеріалу треба додати ще витрати на транспортування. Однак виросла не лише вартість дрів. Твердопаливні котли подорожчали на 80-100%. Все через підняття цін на транспортування та металургію, говорять постачальники. Процентне соотношення підняття цін десь в районі 80-100% від 24 числа. То, що було до воєнних дій, ціна була в рази дешевле, ніж зараз на даний період часу. Цей котел стоїв приблизительно 30 тисяч, зараз він стоїть 60. Вартість котлів варіюється від 15 до 65 тисяч. Ціна залежить від якості сталі, виробника та квадратури, яку обігріває прилад. Термоізоляція та обладнання для обігрівача обійдеться ще приблизно в половину його вартості. Попри дороговизну, спеціалісти запевняють, техніка виправдовує свою ціну. Если есть возможность к установке данного твердотопливного котла, конечно, я рекомендую ставить твердотопливные котлы. Это однозначная альтернатива в данный период времени с нашими военными действиями, с нашим положением в стране. Ніхто не знає, що буде зимою. Не жалкують про встановлення та використання котла і в школі Крок, говорить її директорка. Минулого року ми теж користувалися твердопаливним котлом. Це було зручно, дешевше, ніж опалення газом. За зимовий період для обігріву будинку розміром близько 70 квадратних метрів твердопаливним обігрівачем в середньому необхідно 1,5 тонни деревини, яка обійдеться приблизно у 18 тисяч гривень. Марія Матюнькіна, Сергій Беренюк, телевізійні новини СІБІН.